У Рівному на вулиці Чорновола викрали мопед «Мустанг МТ». Таке повідомлення отримали працівники ДАІ від колег з міліції. При отриманні повідомлення від чергового по міському відділі про скоєння крадіжки, ми прибули на місце події і вияснили очевидців, куди направився викрадений мопед з підозрюваним. При обслідуванні вулиці Приозерної було виявлено даний мопед та затримано особу, яку запідозрили у скоєнні цієї крадіжки. Було викликано оперативну групу, затриманий був доставлений міський відділ разом з мопедом. Не вийшло покататись і двом молодикам у Млинові, які викрали автомобіль ВАЗ-2106. Отримавши повідомлення про крадіжку, працівники ДАІ оголосили план перехоплення. І невдовзі на одній з місцевих доріг помітили крадений легковик. Вимогу зупинитись водій проігнорував і кинувся тікати. Втім, автомобіль швидко наздогнали і затримали. У салоні даїшники виявили двох нетверезих молодиків. Зараз 24-річний Роман та 18-річний Дмитро, яких підозрюють у крадіжці автомобіля, дають покази у міліції і пояснюють, навіщо їм знадобився старенький ВАЗ.